Дніпропетровщина презентувала іноземцям свій інвестиційний потенціал. На міжнародний форум у Києві були запрошені посольства з 84 країн світу, більше 30 міжнародних організацій та компаній. Іноземцям представили промислові, туристичні та культурні можливості нашого регіону. У нас є певні розробки по кластерах. В нас є сьогодні та статистика, що дніпропетровська економіка дає фактично 10% ВВП. Сьогодні ми є лідери по багатьох показниках, в тому числі і по альтернативній енергетиці, в тому числі і по великій кількості освітніх програм. До наших вищих навчальних закладів приїжджають іноземні студенти, в тому числі по рівню інвестицій, які залучені до нашої області. Бути максимально прозорими, зрозумілими і відкритими – тільки так можна отримати довіру інвесторів, впевнені представники Дніпропетровщини. За даними Міністерства регіонального розвитку України, наша область має найбільший обсяг промислового виробництва, іноземних інвестицій та доходів. Регіон називають промисловим та індустріальним центром України. Тож зацікавити інвесторів є чим. У нас є набір проєктів, які можна розвивати з точки зору бізнесу, з точки зору отримання прибутку. І ми хочемо зацікавити наших іноземних торгових бізнес-партнерів. Зберегти людський потенціал, аби фахівці якнайменше від'їжджали за кордон – одне з головних завдань сьогодення. Залучення іноземних інвестицій – це створення нових робочих місць. Тож презентація Дніпропетровщини на такому високому рівні тільки сприятиме цьому процесу.